Співробітники Служби безпеки України прийшли з обшуками до департаменту житлово-комунального господарства. Поліція відкрила кримінальне провадження через пошкодження двох трамваїв у Миколаєві. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! Січня співробітники Служби безпеки України прийшли з обшуками до департаменту житлово-комунального господарства. Інформацію підтвердив речник Служби безпеки України Андрій Середич. 14 січня цього року співробітники СБУ проводять санкціоновані судом обшуки у Миколаївській міській раді. Оперативники та слідчі спецслужби документують факти ймовірного привласнення посадовцями департаменту ЖКГ мерії і представниками низки підрядних бізнес-структур коштів, виділених із бюджету на розробку проєктно-кошторисної документації, а також на проведення робіт із реконструкції Соборної площі міста Миколаєва. За фактом розбитих вікон у двох вагонних трамваїв, які курсують першим маршрутом, розпочато кримінальне провадження. Слідчі з'ясовують, хто та як саме пошкодив комунальне майно. Про подію на 102 сигнал надійшов вже після того, як обидва транспортні засоби прийшли у депо, а водії, пересівши до інших трамваїв, продовжили рух по маршрутах. На місце події працювала слідча оперативна група поліції, яка оглянула салон транспортних засобів. Будь-яких предметів, які вказували б на те, яким саме чином були пошкоджені вікна, виявлено не було. Наразі це поліцейські встановлюють, також встановлюють, яким чином були пошкоджені вікна. Відомості про вказану подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 194 Кримінального кодексу України – це умисне знищення або пошкодження майна. Санкція статті винним особам передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 3 років. Це максимальна санкція статті. Нагадаємо, 13 січня про розбиті вікна у салоні водіям повідомили пасажири. Це сталося на вулиці Розі Кузнецької та Громадянської. Внаслідок події травмованих немає. Виконуючий обов'язки прес-секретаря комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Юрій Христенко розповів, що вікна замінили і трамваї курсують на лінії в штатному режимі. Шістдесят днів у слідчому ізоляторі без права внесення застави. У Миколаївському центральному районному суді обрали запобіжний захід В'ячеславу Осетрову, якого підозрюють у вимаганні 660 тисяч гривень у підприємця Григорія Ткаченка. За версією слідства, раніше засуджений В'ячеслав Осетров – організатор злочинного групування, члени якого вимагали гроші у підприємця Григорія Ткаченка. У разі несплати погрожували йому та його сім'ї. Прокурор Олександр Шаповалов оголосив суду про зміну прізвища потерпілого у слідчих матеріалах з метою його захисту, а також надав протокол, у якому були розшифровані розмови В'ячеслава Осетрова і Григорія Ткаченка. Підозрюваний факт погроз відхилив. Захисник В'ячеслава Осетрова Володимир Марченко каже, у слідства немає доказів, що підтвердили б тиск та погрози з боку його підзахисного на адресу Григорія Ткаченка. Тут говориться про те, що є у Соколовського борги, які треба сплачувати. А які борги? Можливо, це борги за якісь виконані роботи або за якісь там матеріали, які необхідні для будування доріг. Про це тут не говориться. Тому це тільки видумка прокурора про те, що саме Осетров вимушує віддавати дороги. Конкретики в цьому протоколі немає. Прокурор Олександр Шаповалов висловив сумніви у правдивості заяви обвинуваченого, у якій В'ячеслав Осетров розповів суду, що Григорій Ткаченко заборгував йому гроші за посередницькі послуги при закупівлі будівельних матеріалів та палива. Обвинувачувач наполягав, щоб суд звернув увагу на покази потерпілого і розшифрування аудіозаписів. В цьому протоколі йде річ за мову про фактичну загрозу застосування насильства відносно потерпілого в разі непогашення боргу. Крім цього, будучи допитаним, потерпілий Соколовський повідомив, що коли відбулася ця розмова, слова «тебе що проткнуть», які сказала Сітров, супроводжувалися демонстрацією ножа. Після розгляду всіх матеріалів суддя оголосила запобіжний захід. Клопотання слідчої суду по Миколаївській області Тарамученка, погоджено з прокурором прокуратури Миколаївської області Шаповалова про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Осетрова задовольнити. Застосувати на строк 28.02.2020 року до підозрюваного Осетрова В'ячеслава Валерійовича 11.07.87 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Повний текст ухвали буде оголошено о 10-й годині 17.01.2020 року. На ухвалу протягом 5 днів з моменту її оголошення до Миколаївського апеляційного суду може бути подана апеляція, подача якої не зупиняє дію ухвали. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, у суботу, 11 січня, правоохоронці затримали 5 чоловіків, 4 на одній з вулиць міста Миколаєва, ще одного в кафе, де він очікував на інших учасників. Чоловікам інкримінують скоєння злочину за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Всі вони – жителі Миколаєва, віком від 25 до 42 років. З місця події поліцейські вилучили 250 тисяч гривень, а в одному з транспортних засобів – зброю. Згідно чинного законодавства, подібні злочини караються позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Протягом 2020 року підвищать прожитковий мінімум, мінімальну заробітну плату та пенсію. Микола Сметана – пенсіонер. Продовжує працювати охоронцем, бо пенсії для забезпечення сім'ї не вистачає. Одній людині прожити на 2027 гривень на місяць, як пропонують посадовці, говорить, не виходить. Родина состоїть із 3 чоловік. Я, жінка і внучка, який 10 років. Ми оба пенсіонери. І щоб прокормитися, заплатити комуналку, потрібно ще працювати. От я працюю, тому що внучку треба в школу водити, будь, накормити, заплатити там за якісь гуртки, на які вона ходить. Бюджет сім'ї Миколи Сметани на місяць складає близько 7 тисяч гривень. Це 2 пенсії подружжя та зарплатня чоловіка. Коли отримує гроші, одразу платимо за комуналку. А потім вже там розкидаємо на їжу. Ну, одіться ж треба, робиться. Ну, нам як нам, а дитині там. Треба, щоб вона ж дивилася. Як всі діти були, щоб м'ясо не часто, але звичайно, що курочку. Ну, рідко буває там свининку, говядинку, це дуже рідко. По великим праздникам. Комунальні платежі тільки 2, навіть більше буває за квартиру. 2 з чим-то, 200, 2200. І що, заплатив, а далі як жити? Станом на сьогодні мінімальний прожитковий мінімум залишається на рівні грудня 2019 року. Підвищити його планують в липні 2020 року, говорить директорка Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Оксана Єльчієва. На даний час, якщо ми кажемо по прожитковому мінімуму громадян, то стандартний прожитковий мінімум на одну особу з розрахунку на один місяць складає з 1 січня 2020 року 2027 гривень. З 1 липня він буде складати 2118 гривень. Тобто таким чином для основних і демографічних груп населення відповідно до цього розраховуються державні соціальні виплати і гарантії. Прожитковий мінімум для дітей віком до 6 років протягом року зросте до 1921 гривні, віком від 6 до 18 років – до 2395 гривень. Для працездатних людей підвищиться до 2270 гривень, для тих, хто втратив працездатність – до 1769 гривень. З 1 січня також на 550 гривень зросла мінімальна заробітна плата. Поетапно зростатиме і мінімальна пенсія. Насамперед, мінімальний розмір пенсії для тих пенсіонерів, у яких розмір пенсії нижчий, ніж прожитковий мінімум, і він повинен дорівнювати їм, відповідно, ми зробили цей перерахунок. Максимальна величина розміру пенсії теж прописана в 10-кратному розмірі від мінімальної пенсії. Тобто ті пенсіонери, у яких свій розмір пенсії вищий за 10 мінімальних, відповідно, в них теж при підвищенні мінімального розміру пенсії відпускається ця величина. Тобто 16 380 гривень – це у нас з 1 грудня минулого року максимальний розмір пенсії. Крім того, всі ті підвищені надбавки, які розраховуються з мінімалки, при підвищенні прожиткового мінімуму підлягають перерахунку. Для тих пенсіонерів, які продовжують працювати, такий перерахунок буде зроблений лише при звільненні з роботи. Тобто він передбачений для непрацюючих пенсіонерів. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.
На цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 19-й годині. До зустрічі в ефірі.